Мед та продукти бджільництва здавна вживали не лише як смачні наїдки, але й використовували як ліки. Саме тому, напевне, бджолярі завжди були надзвичайно міцними та здоровими людьми, а також славились довголіттям. Напередодні відзначення християнами медового спаса наші кореспонденти завітали до бджолярів, які не лише знають секрети виготовлення справжнього меду, але й лікують за допомогою бджіл. Бджолиний мед, кажуть пасічники, є унікальним продуктом, який багатий на корисні речовини. Він має різні смаки та кольори в залежності від того, в який період зібраний та з яких рослин. На Прикарпатті найбільше переважають поліфлорні сорти меду. Часто трапляється мед з липи, а гірський мед з різнотрав'я – темний та має виражений колір з характерним насиченим запахом. Мед, в залежності від того, яка ботанічна квітка дала його, і він буде так і називатися там. Не липовий, а з липи, бо липовий – то значить підмішаний. Проте бджолиний мед є далеко не єдиним корисним продуктом, який отримують з вуликів. Найпершим продуктом, який отримують з вуликів, коли починають викачувати мед, є забрус, каже пасічник зі стажем та апітерапевт з Косова Микола Балаш. Його вживання щодня не лише зміцнює організм, але й допомагає запобігти застудним та вірусним захворюванням. Це найліпший продукт, який є в вулику – забрус. Тут є таблиця Менделєєва плюс антибіотик природного типу, який виділяє бджоли слюнними залозами, він називається лізоцим, але бджолиного походження. Він дуже сильний. Також лікувальні та стимулюючі властивості мають квітковий пилок, зібраний бджолами, які називають бджолиним обніжжям та перга. Саме у цих продуктах бджільництва, стверджують лікарі-апітерапевти, є всі замінні та незамінні амінокислоти, і пропорції між ними у цих продуктах близькі до оптимальних для людського організму. А одним з найцікавіших продуктів бджільництва є прополіс. Він, кажуть апітерапевти, є сильним антисептиком природного походження. Напевно, немає сильнішого антисептика, як прополіс. Тому бджоли мало хворіють, бо вони все прополісують. Кожну чаруночку вони прополісують, стінки вулика вони все прополісують. До речі, епітерапія, як називають лікування продуктами бджільництва, розвивається іще в одному напрямку. Досить популярною оздоровчою процедурою сьогодні став сон на вуликах або в спеціально обладнаних будиночках з бджолами. Ця процедура прекрасно нормалізує роботу всіх систем організму.